Зранку до військового кладовища прийшли люди, принесли вінки і квіти, представники управлінь та громадських організацій, політики і школярі, послухати про подвиг партизанів. Хто такі партизани? Ну, які боролися люди. За мир, за наше життя. Якщо б не вони, побіди, може бути, і не було. В області учасників партизанського руху залишилося живих не більше 200, наймолодшому з них за 80. Партизани вже в такому віці, що в основному лежать, болі. Якщо передвигаєш, то чоловіка 2-3 максимум. Змішались в кучу коней і люди, і залпи тисячі орудій. Єфим Нетяга пригадує перші дні війни, тоді йому було 13. На фронт не взяли, сказали замалий. Тоді разом із трьома товаришами створює і очолює маленьке підпільне з'єднання. Первым долгом листовки, когда организовали. Призывы оказывать сопротивление немцам. Собирали оружие, передавали оружие в группы наши. Конечно, страшно. Вот. Кому не страшно, когда над собой видишь, на деревьях висят куски мяса. Там нога висит, там кишки валяются. Партизанские загоны працювали в усій області. У їх лавах було більше 20 тисяч партизанів. Наші люди Хмельниччини внесли величезний вклад в організацію партизанської боротьби. Це диверсії, які вони звершували, особливо на залізничних коліях, розвідувальна робота і тому подібне. Федір Михайло, Антон Одуха, Олексій Іванов, Іван Музальов, Михайло Петров, Валя Котик. Голова обласної державної адміністрації зачитує прізвища знаних партизанів, дякує усім ветеранам за подвиг, пам'ять тих, хто не дожили до цього дня, присутні вшановують хвилиною мовчання. Президент України Віктор Федорович Янукович завжди максимум уваги приділяє нашим ветеранам. Ви знаєте, що його рік ветерана оголошено. І скільки роботи, скільки уваги, подяки зроблено з боку діючої влади нашим ветеранам. Ми розробили цілий комплекс заходів, де кожен живий, сьогодні партизан, той, хто приймав участь в підпільному русі, має бути наділений максимум уваги. Партизанський рух став своєрідним третім фронтом, від якого залежали успіхи діючої армії. Хмельниччина по праву вважається партизанським краєм. Адже у ці різні роки саме на території нашої області діяли численні загони народних месників. Хмельничани завжди пам'ятають, якою ціною дістались мир і свобода. А тому не вистачить ніяких слів для того, щоб від щирого серця, від усієї душі достойно подякувати усім тим, хто на фронті в тилу ворога героїчно, безстрашно і самовіддано боровся проти нацизму. Хмельничани та гості міста поклали вінки і квіти. Залпи гвинтівок військових як символ невмирущої пам'яті про подвиг усіх, хто наближав велику перемогу. Юрій Курочка, Вячеслав Добровольський, Подільська панорама.